Аналізи видаються, ну, саме більше це доба, а то буквально доставлено і вони зразу додаються, тобто додаються до лікування профілактичних заходів. Ну, детальні випадки ви бачите, ми пізніше зупинимося на них. Якщо дивитися по тенденції, все-таки, яку ми маємо по кількості пацієнтів, які одужали, то ви бачите цю тенденцію, яка є на сьогодні, вона все-таки ця крива йде. Будемо говорити пряма, вона поступово йде вверх. І ми бачимо тенденцію в правій частині таблички, що тенденція за кількості захворілих, вона теж сьогодні йде до зниження. Хоча ми ще не маємо такої стабільної, бо є коливання в деякі дні серед цих пацієнтів.